Новини у ЗМІ про зґвалтування неповнолітніх уже не рідкість. Аналогічна ситуація існує і у світі. Сьогодні відзначається Європейський день захисту дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. І як переконують правозахисники та експерти, про цю проблему варто говорити якомога більше. Дослідження показують, що кожна п'ята дитина в Україні потерпає від сексуального насильства. Це не тільки зґвалтування. Сексуальне насильство може відбуватися різним способом. Це також можуть бути і домагання. За підтвердженнями цієї статистики, далеко ходити не треба. Маємо не один і не два приклади. Взяти хоча б нещодавно резонансну історію із дитячим притулком «Світанок», що на Одещині. Активісти дізналися, що у цьому закладі не тільки погано ставляться до дітей, а й взагалі знущаються та гвалтують. Причому до цього нібито причетні не тільки працівники притулку, а й правоохоронці. Про це розповідають вихованці дитячого притулку. Я багато разів ремнем, електрошокером получала, дубинкою я получала, много чим я получала. Вони заставляли жувати презервативи, холодний душ, заводили на сіно. Суспільний резонанс дав свої плоди. Спершу прокуратура Одещини розпочала кримінальне провадження, а суд вже відправив під домашній арешт одного із охоронців дитячого притулку, який міг знущатися з вихованців. Звинувачення висунули чоловіку за статтею про катування. До всього звільнили правоохоронця, який також міг знущатися з дітей. Службове розслідування ще триває. І таких жахливих прикладів, на жаль, багато. Дослідження показало, що від сексуального насильства страждають як хлопчики, так і дівчата. А найстрашніше, що частіше з дітей знущаються якраз близькі до них люди. І як дослідження показують, переважно це люди, які є знайомими і близькими до дитини. Це рідні люди, це може бути дядько, тітка, дідусь, бабуся. І тому так важко ці злочини розслідуються і викриваються. Діти часто просто соромляться або бояться говорити про знущання. І така ситуація не лише в Україні, кажуть експерти. Рівень насильства до дітей високий у всьому світі. Втім, наша держава може і мусить розробити засоби протидії таким злочинам, переконані експерти. В Офісі Уповноваженого президента України з прав дитини пропонують розробити спеціальний підрозділ, який би розслідував всі форми сексуального насильства над дітьми та покращити співробітництво між іншими правоохоронцями у цьому напрямі.